На жовтій стіні будинку по вулиці Івана Франка, 55, зображений воїн з крилами, який тримає снайперську гвинтівку, а у його ніг – символ спецпризначенців вовкулака. Такий мурал написав хмельницький художник Андрій Томчишин. Боєць зображений в такій чорно-білій кольоровій гамі. Боєць, він десь знаходиться на війні, в той же час такі потужні срібні кольори, що такий, як срібний наш воїн, і зображений також символ спецпризначенців – це вовкулака. Крила символізують, що воїн вже не з нами, не в цьому світі нашому, і досі продовжує оберігати нас. Митець розповідає, саме нанесення ескізу на стіну зайняло близько 3 тижнів, але тому передувала робота з військовими. Велись постійні консультації з нашими хлопцями з 8-го полку. Головна увага все-таки була почути і зрозуміти хлопців, як вони це бачать, тому що мурал присвячений їхнім побратимам, яких, на жаль, вже немає із нами. Вони віддали саме цінне, що в них є, своє життя заради народу України. Офіцер групи зв'язки з громадськістю військової частини А-1788 Олег Фугело каже, зображеного на стіні бійця малювали з реальної особи. Нас кожен військовослужбовець знає про даний мурал, всі прекрасно знають, що він має риси лиця одного з наших побратимів. Це сталося якраз в той момент, коли працювали над муралом, наш боєць загинув і було прийнято колективним рішенням з приводу того, щоб надати йому рис саме цього бійця. Голова ОСББ будинку, на якому з'явився мурал, Сергій Горбань, каже, не усі мешканці сприйняли початок робіт зі створення позитивно. У зв'язку з тим, що ми зробили ремонт. У зв'язку з тим, що ми зробили ремонт, дуже давно хотіли зробити в себе мурал. Ми зв'язалися з автором мурала Тетяною Волошиною, вона нам запропонувала. І ми з великим задоволенням погодились робити в себе цей мурал патріотичний, щоб хоча б якусь частину данини віддати нашим загиблим воїнам, котрі загинули в російсько-українській війні. Спочатку були невдоволені, але коли вже мурал намалювали, то навіть тим, хто був проти, дуже сподобався цей мурал. Бачимо щодня цей мурал, дивиться саме в сторону нашої військової частини, і разом з цим він не дає забути нікому ні з цивільних, ні з військових про війну, яка і на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ще триває на сході нашої держави. За словами заступника Хмельницького міського голови, директора департаменту інфраструктури міста Василя Новачка, на створення муралу з міського бюджету взяли 49,5 тисяч гривень. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.